вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні голова обласної організації руху Валентина Наливайченка «Справедливість» Володимир Чубірко. З ним, власне, ми поговоримо про речі, які відбуваються в нашій краї, в політиці і країни в тому числі. Доброго дня, пане Володимире. Вітаю всіх. Дякую за те, що прийшли до нас в ефір. Ну і насамперед, нещодавно лідер вашого руху був у нас в ефірі, і ми говорили з ним про багато речей. І після того, після відвідин Закарпаття, з'явилася його заява, де він висловлює невдоволення певним чином про те, що як відбуваються об'єднавчі процеси. І маю на увазі створення ОТГ. Власне, про це днями заявив і Володимир Гройсман. На цьому акцентує дуже багато людей. Що взагалі відбувається на Закарпатті, на вашу думку, із об'єднанням громад? Ну, якщо це сказати так в двох словах, швидко і все, щоб всі це зрозуміли, то людям не дали право законом і дали право адмініструвати голові адміністрації цей процес. Голова адміністрації цей процес зупинив. Причини цьому можна слухати його якісь пояснення, але ті пояснення не зрозумілі, тому що напередодні створюються певні громади, відбуваються певні вибори, комусь можна, комусь не можна. Тобто у нас є клас сільських рад, які мають право об'єднуватися, проводити вибори, все, отримувати окремі життя. А є клас сільських рад, які не мають права це робити. В чому причина? Я думаю, що причина вкладається в двох речах. Перша річ – це те, що не хочуть робити реформи і ліквідовувати райони. Тому що райони – це можливість, це влада, це адмінресурс, який завтра можна буде використати де на президентських виборах. Відповідно, ви розумієте чітко, якщо це громада, то якимось адмінресурсом викликати вчителів району, заставити їх голосувати, нарізати їм завдань. Коли люди залежні в медицині, то це легко робити, а коли цього нема, і окремо створена громада, вона буде сама визначатися, кого вона буде підтримувати на тих чи інших виборах. Тому сьогодні ми напередодні президентських виборів, ми розуміємо, що сьогодні керівник адміністрації – це людина президента, це людина, яка повинна очолити в майбутньому штаб його виборчий, і цій людині потрібен адмінресурс. Йому зараз взагалі не цікаво і невигідно, щоб ці громади об'єднувалися, йшли на якісь осінні вибори, і далі потім диктували свої правила і обирали тих людей, яких вони хочуть, і він не мав можливості вплинути взагалі ні на що. Так? Те, що ми про що говорили на Наливайченку, це одна із 10 громад, Холмівська громада, яка не перша громада, яку заборонили, але більш організована і яка показала себе, що вони можуть впливати на процеси. Ми всяко будемо допомагати цим людям. І вони подали в суд, буде 8 числа перше судове засідання, захищати їхні права, права надані законом України. Тому що ніхто не має права, ні прем'єр-міністр, ні голова адміністрації підміняти собою закони України. Ну, нещодавно в інтерв'ю нашому каналу Геннадій Москаль сказав, що одна з причин, чому він, ну, скажімо так, блокує, не підписує рішення, це питання ледь не національної безпеки, тому що закон прийнятий ще в 92-му році про те, де держава гарантує права нацменшинам на автономію, він якби суперечить теперішній дійсності, і ось є такі побоювання щодо створення імовірних автономій. Це якби одна з причин, яку називає губернатор. Я не хочу ображати Геннадія Геннадійовича, але це в його стилі. Да? Тобто, я би розумів, якби це була громада там в Бергівському районі. Це ж громада Холмок, Минай, Тарновці, Шишловці і Сторожниця. Тобто Сторожниця – словаки, Тарновці, Шишловці – угорці, Холмок, Минай – українці. І тепер що, всі вони об'єднаються і створюють якусь загрозу національної безпеці України? А хусті дві громади, вони теж там угорці. Там хто живе? Не українці? Всі українці. Із тих 10 громад, які сьогодні готові з документами, навіть жодної угорської громади нема. Нема такого, де компактно проживають українські угорці. Ще раз наголошую, українські угорці, громадяни України. Тому зараз про це говорити, що він не хоче це робити в Холмуку, бо завтра хтось попросить автономію, ну, хтось завтра може і так попросити автономію, зробити це в Холмуку, не зробити. Це проста відговорка, відтяжка часу. Ну, реальна, скоріше, причина – це адмінресурси, це те, що створивши громади, так, то район втратить певну суму грошей, і практично район буде непотрібним, а не то, що не потрібен, і неможливо самим себе фінансувати, цих чиновників, які там є. Так? І відповідно сам процес йде до кінця, треба район адміністрації закривати, ліквідовувати і віддавати все народу, в принципі, так, як ми це хотіли бачити на Майдані. І ці реформи були саме для цього, рухалися вперед. Я би хотів відмітити ще одну річ, що з самого початку, я ж будучи головою обласної ради, ми розглядали декілька планів, багато мені закинуть, от ви не прийняли там план розвитку громад. Друзі, я сьогодні говорю це і рахую, що децентралізація і шляхи, і питання децентралізації – це питання української влади.
Тому що саме українська влада нам гарантує безпеку, медицину, охорону здоров'я, які би вони не були, але вона є гарантом по Конституції. Тому і створювати громади повинні бути влада. Хто таке влада? Це президент і парламент, так? Тобто вони мали дати прийняти всю Україну, прийняти певний перспективний план, дати людям об'єднатися, дати можливість тому чи іншому селу на свій ризик піти до тої чи іншої громади. І тоді люди будуть чітко на місцевому референдумі бачити, що ага, так туди нам до лікарні 15 кілометрів, сюди 20. Якщо проголосують, будемо довше їхати, але там жити не хочемо, пішли туди. Тоді воно би працювало. Такий шлях пройшли всі країни Європейського Союзу. Всі. І ніхто це не робив так, як ми. Розумієте, у Закарпатті 322 сільські ради. Я не хочу нікого ображати, є дуже грамотні люди, солідні люди, голови сільських рад. А є пораз такий, що, ну, вибачаюся, читати, писати не вміють. Ми всю судьбу державотворення віддали їм, сказали, люди, вперед, об'єднуйтеся. Добре, де є гроші в сільських радах, а де їх нема. Двоє бідняків об'єднаються і виходить один багатий, ну, не буває чуда того. Тому це все повинна була зробити держава. Держава повинна була збалансувати і все розкласти таким чином, і децентралізувати бюджети таким чином, щоб всі громади мали рівні права і стартові можливості розвиватися. А там у далі, хто в кого в громадах як відбудеться, десь хтось буде красти, десь хтось буде розвивати, ми побачимо, які громади будуть йти вперед, які залишаться ззаді, і можливість регулятора, пряма дія на голову громади, пряма можливість вибрати, відкликати людей завжди є на місці. І це багато питань зніметься з центральної влади. Децентралізувавши бюджети, треба віддати землю, віддати ліс, віддати надра, віддати бюджети. І тоді люди будуть розуміти, що от у них є свій начальник, кого вони обрали, і за все відповідає він. Нема харчового ні дітей в садику, винен голова громади. З ним треба розбиратися. Ось ви кажете, бачите, що реформа була задумана як така, що має держава контролює так певні речі, а на місцях вже всі вирішують. Нещодавно з візитом перебував на Закарпатті прем'єр Гройсман. Його запитали так само, чому на Закарпатті така ситуація, чому немає перспективного плану, чому Закарпаття, скажімо, найгірша область в цьому плані. Він сказав, ми вам дали владу на місця, ви все вирішуєте. Тобто виходить якесь замкнене коло. Все просто. Ми дали москаля, ви все вирішуєте. А москаль не хоче вирішити, ви з ним неправильно спілкуєтеся. Ну, що? Чим разом ми нести, щоб громаду дозволили? Ну це смішно. Вже й про це люди говорять, холму куминають. Може, зберемо по 100 доларів з двора, понесемо, щоб надали біда, що ми могли собі зробити дороги, водогін, каналізацію в селі за свої ж гроші. Ніхто ж не претендує там на гроші Харківської області, правда, в Холмуку. Ніхто ж це не робить. Тому це смішно перше, те, що пустили сам процес тупіковий з початку ще 3 роки тому, так, в 15-му році. Обіцяли місцеві вибори через 2 роки в 17-му провести, пам'ятаєте, да? Так? Тобто місцеві вибори не відбулися, тому що децентралізація з 2 роки не провелася. Обманули всю державу. Далі, тепер уявіть собі, ми бачимо, що робиться в Закарпатті. Тепер розкажу, що робиться в Одеській області. У них район – це громада. У них так, у нас по-іншому, в Сумській області по-іншому. І що ми отримуємо? Карту України яку? У кожного вибачається свій цирк, тому це виходить на цирк. А реальних правил нема. Тому, скоріше всього, це тягне до якогось іншого процесу, який задуманий наверху. І якщо ви знаєте, то сьогодні є там постанова Кабінету міністрів, така полузакритого типу, яку чомусь не показує на центральних засобах масової інформації, але в реєстрах вона є, про те, що головам адміністрації, головам рад негайно подати детальний план території, затвердити і об'єднувати громади лише в межах того детального плану, який погоджений з Києвом. Зрозуміло, да? Тобто зараз Холмок минає і скаже, чекайте, ми не проти, що ви об'єдналися, але ще маєте об'єднати до себе того, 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 якщо вони згідні, тоді об'єднуються. Тобто до чого це веде? Все пов'язано, на жаль, у нас в нашій державі не з життям людей, не з тим, щоб люди жили краще, да? Не з тим, щоб переживати за українців, дати йому право, можливість самому вирішити свою. Все пов'язано з тим, як утриматися в владі, біля корита і далі продовжити цю схему. До чого я веду? От уявіть собі, президентські вибори. По закону України, в принципі, президентські вибори можуть пройти з місцевими виборами, правда? І от справедливий наш президент рубає шашкою, говорить, ви всі не справилися. Я зараз всіх об'єднаю, осінню об'єднуюся і весною всі місцеві громади йдуть на вибори разом з президентом. Що відбудеться? Всюди створюються партії очаги БПП, які будуть разом рекламувати президента і себе йти до влади. Роздаючи гречку, пшено, там, рис, там, не знаю, що ще, гроші, там, як вийде. Тобто, ще й такий варіант можливий. Але сам факт треба признати сьогодні, що якщо всі ці наші деталі українські відкинути, то ця реформа не має успіху. Тобто, вона не досягла тої мети, якої є. Люди обмануті,
І люди стоять, маючи закон, право, можливості все робити, вони упираються в підпис одного клерка, який розказує, що типу там національні меншини. Всі говорять, що як так, неподобство, да. То чому Гройсман не втрутився? Чому не сказав москалю, підписуйте? Я ж погодив вас на посаду як прем'єр-міністр. Підписуйте негайно цей документ. Чому він цього не зробив? Ну чому не зробив? Це популізм центральної влади, ці речі? Тому що це цирк для нашого народу. Нашому народу да, показали пряник, потім його засунули в кишені і сказали, а тепер ми подумаємо, що ви маєте зробити, щоб цей пряник отримати. Тобто, звичайно, люди природні, вони в Холмику живуть люди, в Минаї живуть люди, вони бачать, як в Баранинцях, кожні дороги поасфальтовані, як там гарно, дорожні знаки, лежачі поліцейські стоять. І вони теж хочуть це мати, це природня, це 500 метрів, інше село. Ну чому вони не мають права цього мати? Чому вони не хочуть йти до Ужгорода, що їм неодноразово влада пропонує? Ну, будемо говорити так, що влада їм і пропонує, і не пропонує, тому що влада теж хоче, ну, перше, вони не можуть фізично це зробити, да? Тому що ви собі уявіть, де Шисловці, а де Ужгород. То це трошки не то. Трошки не то формування. Якщо ми беремо всю громаду повністю, і Холмок, і Минай, то вона не може йти. Може тут якісь частини цих громад, да? Або частини сільських рад, воно би десь відповідало тим принципам. Але знову ж за це повинні голосувати люди, правильно? Яким чином має бути рішення. А щоб це рішення було, треба, щоб у нас був все-таки право на місцевий референдум, якого ми до сьогоднішнього дня не маємо. У нас закон діючий про місцевий референдум, до речі? Ну, він діючий, але його не можна реалізувати, розумієте? Тобто ну, наскільки він діючий, якщо його не можна реалізувати? Так, у нас є закон про те, що президента можна зняти шляхом референдуму, імпічменту, але його теж нема. Тобто у нас такі закони, які не діють. Тобто треба, щоб був місцевий референдум і було право і можливість все зробити. Але при цьому всьому Ужгород розширяється. Да? Ми розуміємо, що жителі деяких там Холмока і Минає, верніше, і Сторожиці, вони вже практично живуть в Ужгороді. Вони користуються ужгородською водою, ужгородськими послугами, сплачують за це, а живуть, по суті, в селі. І вони там далі будуть жити, тому що вони ніколи не приєднають, не проголосують за Ужгород. По декільком причинам. Перша причина в тому, що в Ужгороді хаос і бардак, і бюрократія, яку треба просто долати. І, на жаль, нічого не змінилося, хоча вже отримав рекордний там півмільярдний бюджет розвитку. Всі вулиці розриті, розбиті, і в сторону той же Сторожниці розрито. Там, де живе мер, уже рік вони не можуть справитися з цією вулицею, вона закрита, треба дворами об'їжджати. І вони це все бачать, цей хаос і бардак. І вони розуміють, що вони прийдуть в сільську раду, вони собі всі документи зроблять, спокійно підуть. Їм не треба ні перед ким принижуватися, носити якісь, як каже один відомий українець, цукерки давати. Да? Вони все собі оформлять, в них буде порядок. Тому поки Ужгород не буде більш привабливим, да, чим сільська рада Сторожниці, да, до тих пір ніхто в Ужгород не піде. І бажання приєднатися треба ужгородцям також заслужити. Ну, так це все просто. І ніхто це не піде. А якщо брати всю громаду, вона фізично не може туди піти, тому що це вже практично під Соломоново вона закінчується. Тому в даному випадку ні. Наприклад, зараз дивіться, як відбулося, чому ми говоримо про принципи загальнодержавного планування, а не планування місцевого. У нас є Баранинська громада, тепер Минай, Холмок, Сторожиця, а між ними Коретняни. Вони куди підуть? От вони куди підуть? Ніхто не знає, куди вони підуть. Вони не туди не пішли, не туди не пішли. Там забули запросити, там вони не хотіли. Тепер що далі? Коретнянська громада на два села? Смішно, так? Тобто, це все буде змінено. Тобто це зрозуміло, що все це буде змінено. І всі ці речі, які сьогодні відбуваються, скоріше всього, будуть змінені. Така ж сама ситуація у нас в Перечині. Є Перечинська громада. Добринічі куди пішли? Нікуди. Якщо створиться навіть Турія Реметянська, то Добринічі до неї не підуть. В Березнянську не підуть. Знову випало село. Тобто, але це все буде змінюватися. Потрібно комусь вирішувати колись. Їх треба вирішити раз за один день, навіть за одну хвилину, нажавши на кнопку Верховної Ради. Нема політичної волі, аби це все зробити. Чи ми знову ж таки живемо початком виборчих кампаній, ну, ми вже бачимо, що вони стартували? Справа в тому, що, на жаль, наші політики і навіть це рішення прирівнюють до якогось рішення про який знову розподіл якихось повноважень. Так віддайте вже ці повноваження людям, щоб вони могли їх здувати. Чому не дають? Дайте бояться? Можливість. Бояться, тому що воно приведе до дуже, дуже цікавих процесів і серйозних процесів. Воно ні для кого не секрет, що земельні ділянки практично всюди розділені. Да? Дуже багато людей має по дві, по три, а хтось по 10 земельних ділянок. На них нічого не відбувається, вони чекають спонсорів, інвесторів і так далі. Так? А громада, яка буде думати, як їй вижити, як навести в себе лад, буде
приймати якісь відповідні рішення. Говорити, а ви живете, пані Вікторія, от для вас там податок 1%, а у вас є ще дві ділянки, ви там не живете. Тоді там буде податок 5%, а за п'яту буде 25%, так? Вони будуть йти до того, що ринок землі почне переділятися. Цей процес зрозумілий. Завтра приходить в громаду інвестор, каже, я хочу вас побудувати завод Лего. А в мене умови, дайте мені 10 гектарів за 1 гривню. Вони порахували, ага, з Лего у них буде дохід бюджетом 1 мільйон в місяць від ПДФО. Так, шукають ці 10 гектарів. Кого вони? Павла Павловича, а що Павло Павлович робить? А він колись там получив і бурян росте по шию. Давайте Павла Павлович їх заберемо. Заберуть і віддадуть Лего. Почнеться процес для держави розвитку, а хтось почне втрачати позиції. І це, але це процес загалом розвитку самої держави. Тому це треба відпускати, це треба давати, це треба робити. Але зробити системно так, щоб люди мали майбутню можливості себе реалізувати, не щоб зайшли в тупік, маючи повноваження і не маючи можливості їх реалізувати. Пане Володимире, ви вірите в те, що хтось віддасть владу громадам на місцях, аби вони самі все вирішували, аби самі все могли реалізувати? Ну, як ми з вами відверто зараз говоримо? Невже це можливо? Ну, будемо говорити так, що наші сусіди це мають, так? Наші сусіди, які живуть за кордоном Європейського Союзу, на жаль, що він не проходить на сході від нас, а на заході, вони це мають право. Я впевнений, що це право і ми повинні мати. Якщо цього не ми буде, повинні, значить, але чи будемо ми його? Значить, ми його виборемо на третьому Майдані, ми все одно його отримаємо. Наші люди це його отримають. Коли наші люди почнуть розуміти, що продаватися за 500 гривень – це вбивати своє майбутнє, продаватися за гречку, вбивати своє майбутнє, вони зможуть зрозуміти, що ці всі блага вони можуть самі собі реалізувати, відчують силу, так? Перестануть боятися, тоді вони прийдуть і заберуть цю владу собі. Якщо сьогодні наша влада не здатна піти на те, щоб зберегти цю державу. Тому що сьогодні йде питання про збереження держави. І це один шлях до збереження держави – дати можливість людям на місцях газдувати. Повноваження влади залишається більш достатньо. Маса інспекцій, не знаю, префектури, які вони хотіли створювати. Це все ж може працювати. В чому проблема? Так тяжко відказатися від цього. Просто сказати, люди, ну поживіть вже самі, попробуйте, погаздуйте. В будь-якому випадку можна ввести будь-де якесь управління центральне, правда? Придумати цей закон, якщо там хтось там закрався або щось зробив не так. Але бачите, біда навіть наша ще в тому, що ми сьогодні вже, рахуйте, 28-й рік незалежності живемо в радянській системі державотворення і радянській системі державного управління. Уже навіть Росія змінила, створила якісь там губернії, якусь страхову медицину. А ми як прийшли з Радянського Союзу, отак і живемо, і все. І цей совєтський дух захвити не може, розумієте? Ми вже воюємо за свою незалежність з цим совєтським духом, але від нього внутрі не можемо відмовитися. Оце гомосовєтікус, да? Це гомосовєтікус, як генеральний секретар прийшов, Кравчук став першим президентом. Отак всі наші президенти, вони лише одне вміють. Що би ще продати, який би завод ще приватизувати, яку би галузь ще приватизувати. І все це їхнє завдання. Бачите, який замкнене коло виходить, ніби декларації про реформи, про децентралізацію, про демократію, про антикорупцію. Ну, багато декларацій є, ви самі знаєте прекрасно. Починаючи з часів Майдану, і ось через 4 роки майже після нього ми бачимо, що маємо те, що маємо. Ми повернулися. Так, повернулися, як казав Кравчук. Так. Ви розумієте, от ми пройшли перший Майдан з Ющенком, так? Ми всі надіялися на якийсь прорив, на якусь кардинальну зміну. Ми повернулися назад в гірший варіант. Ну, гірший, тому що ми всі відчули, що гірше. Потім був тепер знову прорив якийсь. Ми всі повірили, жодна реформа не закінчилася. Жодна. Реформа по корупції, реформа по децентралізації, реформа по поліції, реформа по прокуратурі. Жодна реформа не закінчила так, щоб вона якісно змінила систему управління і державу України. Нічого не відбулося. І ми знову повернулися назад, але варіант знову гірший, чим був до цього. Тобто вже курс інший, вже ціни на газ інші, і нам стало ще важче. І громадянам України стало ще важче. Все. І, тобто всі ці речі, коли людей обманюють, да? Тобто, це йде прямий обман, коли обіцяють, буде так, а потім говорять, та ми не можемо підписати, бо там хтось хоче об'єднатися, ми не можемо підписати, бо там щось буде не так. А для чого обманюєте, друзі? Ви ж обманюєте просто людей. Ви 4 роки тримаєте людей в обмані. І це не я придумав, і це не опозиція придумала. Це факти, і кожна людина це бачить. Як думаєте, жителі Холмока, Минає, за кого будуть голосувати на президентських виборах? Чи будуть вони підтримувати Петра Порошенка на прохання губернатора Москаля? Я думаю, що ні. І будуть мати повну правду, як і жителі 10 інших громад, які є в Закарпатті.
Пане Володимире, дуже багато говориться зараз про вибори, про ймовірність дострокових виборів до Верховної Ради, про ймовірність дострокових президентських виборів, про те, що будуть всі вибори раніше, пізніше. Ну, прям відчувається у повітрі, так, що щось, можливо, десь відбувається. Ваші прогнози, які, якою є політична ситуація наразі в країні і в області? Перше, саме головне, що при всіх цих ігрищах, бо я називаю це ігрищах, треба зрозуміти одну річ, що не треба йти на ті речі, де що ми зробили в 2014 році, тому що ми просто втратимо державу і наш любими, як кажуть американці, сусід цим скористується і просто вони зроблять велику біду в Україні. Американський сусід? Ні, східний сусід, східний, як кажуть американці, вони так завжди зрозуміло показують, да, що наш сусід добрий. Він цим скористається і він зробить той план, який не завершив, який йому не дав завершити народ України, на жаль, не українська армія. Тепер ми маємо армію, нам трошки легше, але ми розуміємо, що це дуже серйозна загроза. Тому краще йти завжди на строкові вибори в такій ситуації. Як би важко не було, і опозиція хоче там рватися до влади, і влада хоче щось зберегти, якісь маніпуляції проводити. Тому треба проводити чергові вибори, це буде правильно для всіх. І це правила гри, які рубікони, які ніхто не має переходити. Але попри це все, у нас зараз відбувся такий водорозділ, так? Всі практично держави, і сам президент починає розуміти, що він напряму виграти вибори, як він це зробив там колись, так, він не зможе. Буде складно трошки. Буде складно. Будемо говорити, неможливо, тому що до чуда залишилося там 10 місяців чи 11, і зрозуміло, що ми Сінгапур не побудуємо, так, ну, типу, нам буде важко. Істотно нічого не зміниться, ми сидимо на іглі кредитів, економіка лежить, вона нічого не відбувається, все викачується в офшори, ми це все бачимо. Відмовитися від цього він не може по тим чи іншим причинам. Тому що до сьогоднішнього дня ми про заборону офшорів документи не підписали, вже голова Нацбанку є, все в нас добре. Тому шукаються якісь нові форми, методи. А як би зробити так? Може, давайте парламентську республіку, а президента виберемо в парламенті. О, може, я там пройду. Тобто шукаються моделі і речі. І тепер зрозуміло одну річ, що у нас є факти. Да? Ми говоримо про реальні живі факти, бо інакше ми будемо фантазувати можна дуже багато. У нас є ще два парламентські тижні. Так? Все, що би не відбувалося, має відбутися за ці два парламентські тижні. Чому? Тому що будь-які речі, навіть з децентралізацією, централізованою децентралізацією, це треба зробити зараз, тому що Конституційний суд, рішення закон, вибори, тоді разом, так, з місцевими громадами. Цього може не відбутися. Президентські вибори. За рік до виборів президент вже має імунітет, ніхто не має права його знімати, відправити відставку, ну хіба що там ті речі, про які ми взагалі не говоримо, там смерть або ще щось інше, тобто це, ми це про це не говоримо, ми впевнені, що він здоровий, сильний і потужний президент. Стосовно президентських виборів, да, стосовно парламентських виборів, можна, звичайно, розпустити парламент. Ну тепер далі, по якому закону йти? У першому читанні прийнятий закон дуже цікавий, йти по ньому чи йти по старому. Звичайно, влада розуміє одно, ми програємо президента, на нас накинуться. Ну, скоріше всього, що є якісь такі речі, що вони бояться, що це буде оприлюднено, бо за це треба буде відповідати, втікати в Ростов, вже ми розуміємо, там місця ще одного нема, зайнято. Втікати в цивілізований світ не зможе, тому що там цивілізовані закони працюють. Тому треба якусь страховку, так? Яку страховку? Це фракція в парламенті, правда? Яка слухається, яка захистить, яка зробить. Як цю фракцію добути? Звичайно, метод той при сьогоднішньому законі, який є, що 50% мажоритарка, це метод Януковича, як отримати більшість в Верховній Раді. Мажоритарчики пішли, купили, партія трошки набрала, і ми вже маємо 60%, і ми королі і царі. Розумієте? Ну ми всі ж говоримо про інші вибори, і в першому читанні інший закон прийнятий, правда? Про відкриті списки, так, і так далі. Тобто, ми, ну, я не вірю в те, що Петро Олексійович дійде до цього, що піде на вибори з законом Януковича. Ну, це ЦВК Янукович він вже поміняв, слава Богу. Ну, чекав, звичайно, досвідово, але поміняв на своє ЦВК. Тобто, йти на вибори по законам Януковича, ну, це теж закінчиться дуже плачевно, повірте мені. Тому що майбутній президент теж розпустить цю Верховну Раду, вона нічого не дасть. Тобто, якщо виграє людина, яка хоче навести в цій державі порядок, перше рішення буде розпустити Верховну Раду. І ніхто не буде рахуватися. І знову будуть нові вибори восени. Тому воно не має ніякого змісту, воно не дасть ніякої підстраховки. Це нічого не дасть. Тобто сьогодні йде якась візня, якісь прорахунки, щось зробити. Ви ж дивіться, як вони працюють. І дуже працюють якісно, треба відмітити. От ми отримуємо з Лондона
від американських слідчих ми отримуємо плівки, да, розказують, як роздають кошти, в тому числі за зняття наливайчика, за рішення тих питань в суді. І тут ця новина пропадає. Чому? Тому що у нас виходить інша новина – об'єднання церков. Більш важливе для українців. Українці всі починають перейматися нею, думати, як там церкви об'єднати. Всі розумні люди розуміють, що цього нічого не буде. Тому що спочатку треба, ну, щоб отримати автокефалію, треба об'єднати церкви. Так? Церкви не об'єднані, всі розуміють, що це пшик, який нічого не буде, але збивають інформаційну хвилю і не дають їм можливості розвиватися і достигати апогею. Тобто інформаційно дуже гарно працює команда президента, у них багато пороботів в соціальних сетях, вони практично контролюють кожний квадратний метр території, вони все питаються давити, притісняти. Але розумієте, все це би було добре. І дай би Бог йому здоров'я, але є одна річ. Коли українець приходить додому, да, сьогодні там говорив, людину, яка має там 15 тисяч гривень зарплати, і людина аж плаче, каже, ну ми не можемо платити 12 тисяч гривень за газ, ми не можемо це робити. Ми не можемо робити це, навіть якщо на заробітки, ми не можемо йти в заробітки на Словакії, щоб платити тут 15 тисяч гривень за газ чи 12. Розумієте? І все. Тобто не буде це працювати. Будь-які інсинуації все одно не будуть. Головне – це вибори президента. Все. Іншого не буде. Ну, як то кажуть, менше 10-11 місяців залишилось, побачимо. Час не за горами. Ну і на сам кінець, що б хотіла вас запитати. Така досить ситуація непроста виникла у стосунках України і Угорщини. З іншого боку, угорці із Закарпаттям співпрацюють добре, плідно. Багато є економічних проєктів, так, на підтримку. Що скажете на це? Ну, я скажу так, що то, що стосується тої ситуації, яка між Угорщиною і Україною є, як між державами, ну, ця ситуація лише свідчить про просто недостатній рівень освіченості деяких наших керівників при прийнятті ними відповідних рішень. Тому що, ну, лише ті люди, які не розуміють, що таке угорська мова, можуть говорити, що діти з першого класу, маючи мову в родині угорську, можуть говорити українською в школі. Це такого чуда не буде просто, його фізично не буває. Тобто цих дітей треба вчити. І парадокс ще заключається в тому, що коли наш український дипломат їде в Будапешт, то йому доплачують за знання мови. А коли український вчитель йде в Петерфолу вчити дітей, то йому ніхто нічого не доплачує. І я хочу бачити ряди цих українських вчителів, які за зарплату підуть вчити угорців української мови, бо їх можуть лише українці навчити. Це наша проблема, яку ми давно повинні були вирішити. І якщо ми її вирішуємо через те, що ми приймаємо закон, а не робимо дії для вирішення цієї проблеми, то, відповідно, ви розумієте, що цього не буде, тому що в центрі Європи чуда не буває. Угорці, будемо казати, скористалися цим, не то, що скористалися, їм стало обідно, і прості угорці кажуть, вони, навірно, хочуть, щоб ми звідси поїхали. Да? У них така думка. Влада угорська цим скористалася. А по суті, це питання треба вирішувати. І повірте мені, що якщо закарпатський українець, угорець має право вчитися на угорській мові в Будапешті безкоштовно, то, невірно, на українській мові угорець, українець повинен вчитися в вузах безкоштовно. Мають бути зворотні якісь певні методи і речаги відносин. І не лише в цьому, і не лише в законі про мову. Ми йдемо буквально куди в Михайловці, заходимо в центр обслуговування громадян, там на українській мові все написано. На словацькій, на англійській, на угорській. Ви бачите, що берегою було на угорській написано? Нема. Чому цього нема? Ми не готові до європейських цінностей. Да? Тобто піаритися президенту, що він великий націоналіст, що він дуже добре знає українську мову, він вдома говорить російською. Всі про це в державі знають. Для чого це робити? Так? Ми говоримо про громадянство і знову вкидується, ви бачили, закон після голосування в Криму. Не зрозуміли їх, хто там кому що підказує, але це взагалі для мене був шок, коли я побачив, що першочерговий проект про громадянство. Уявіть собі. Більше проблем немає в країні, правда? Ні, так в чому проблема? Люди прямо голосували за Путіна. А я вибачаюся, а що ці вчительці робити, за якою всі дивляться? І що, піти розстріляти себе на вокзалі, на площі? Вона йде голосувати, тому що це її життя, вона не може інше зробити. Позбавити їх громадянства. Як? Це наші українці. Ми їх позбавляємо громадянства, завтра скажуть, а в Криму українців нема. Ви ж їх позбавили громадянства, будьте здорові. Так наша влада повинна робити зовсім інші речі, інші. Взяти, знаєте, де з Криму йде дорога, покласти будки і сказати, от вам біометричні українські паспорти по 100 гривень кожному, йдіть забирайте. І вони будуть йти, будуть брати. І ДНРовці, і ЛНРовці будуть нести вдома і говорити, от нам Україна дала білет, цивілізований світ, це наше, ми українці.
Це треба робити, те, що ми можемо робити сьогодні, а не робити біду. А стосовно громадянств, що їх зупиняє? Та тому що вони там сидять в Верховній Раді, у кожного по 3 паспорта. Так прийміть кінці кінців рішення, да? Дуже просте. Забороніть подвійне громадянство депутатам, чиновникам, тим, кого можуть обрати. Да? Забороніть. А дозвольте всім іншим країнам Європейського Союзу мати подвійне громадянство. І обмежте їхнє право приймати участь в державних органах влади і представницьких функціях. Все, і все стане на свої місця. Ви побачите, як всі росіються, вже депутати, якому треба дійти. Бо на ціні буде або паспорт, або питання. Стосовно Закарпаття. Закарпатці специфічні, в кожного родині десь є угорці. Ми не можемо так воювати, як Київ з Будапештом, розумієте? У нас так не відбудеться, бо нам треба тоді воювати з сусідом, з кумом, з братом двоюродним. Що ми з ними навоюємо? Та нічого не навоюємо. Тому угорці відділили це питання, і я дуже вдячний їм, що вони це в своєму свідомості зробили, що Закарпаття тут якби одна історія, а там у них інша історія. І я впевнений, що найближчий час це питання повинно вирішитися, тому що саме страшне те, що угорці використали ту річ, яку використали українці. Українці вирішили цим законом переламати через плече угорців в Закарпатті, а угорці взяли і те ж саме переламали через плече в НАТО. Нам необхідне просування в НАТО, тому що це єдина можливість колективної безпеки, яким ми себе захистимо. Ми ж всі чітко розуміємо, що ми Росію не розіб'ємо зброю, армію, яка б вона в нас не була, тому що Росія потужна держава. І війна з нею нам нічого хорошого не принесе. Тому треба мати колективну безпеку. Щоб її мати, треба якусь вирішити з угорцями. Я мав певні розмови із оточенням міністра закордонних справ. Він буде сам тут. Я впевнений, що ми з усіх сторін зробимо так, щоб ми досягли цього певного компромісу, і це питання знялося. Тим більше, що вже кожен його використав політично, хто як хотів, в Угорщині собі використали, наш президент собі використав, як великий борець за українську мову, дай Бог йому вдома спілкуватися з дружиною, з дітьми українською мовою. І, в принципі, це питання, думаю, найближчий місяць вирішиться. Що стосується економічних речей, ви розумієте, ми як одно ціле, ми один організм, і Закарпаття пов'язане з Європою більше, ніж будь-яка територія України. Наші річки всі течуть туди. Кожний папірець викинутий в Латорицю, завтра буде в Тисі, післязавтра буде в Дунаї. Так? Тому все, що ми тут зробимо, всі негативні речі, на жаль, які ми робимо, тому що похвалитися нам хорошим нічим, все приходить в Європу. Основна біда – це екологія. І створюючи Європейське територіальне об'єднання ТИСА, якого була презентація, основна мета була знайти ці спільні проблеми, їх ліквідувати. Всім зрозуміло, що сьогодні закарпатські міста і села не мають коштів, щоб за свої гроші зробити очистку стічних вод, так? Щоб за свої кошти зробити сміттєві полігони. Так? Старі полігони закінчаться, що будемо через 5 років робити? Нам потрібна чиїсь допомога. Якщо ми цього не зробимо, гори сміття підуть цими річками. Ми все теж не хочемо робити, ми ж культурні європейські люди. Тому і є ці механізми передбачені. Бачите, як все йде. Але в Європі все йде потихеньку, маленькими кроками. Там не можна прийти і перемогти там, за одну хвилину. Тому ми створили тоді колись свій час концепцію поведення твердих побутових відходів. Перший грант був Берегово, в село Гать, ми створили там сміттєсортувальний завод. Зараз ТИСА отримала кошти створити сміттєпереробний завод. Якщо цей процес буде позитивним, ми можемо рухатися далі. І нам треба рухатися для того, щоб з підтримкою угорців ми могли залучати кошти Європейського Союзу на свою територію і ті нагальні проблеми екологічні, які ми завтра віддамо своїм дітям. Що віддамо? Ліса повні пластикових пляшок, повні сміття, полігони, незахоронені відходи. От буквально в Рокосові залишили відходи, металом покрали, все вилося на землю, починається техногенна ситуація. Ми маємо зробити все, щоб цього не було. По крайній мірі, маючи ці можливості, ми зобов'язані їх реалізувати. Ми це робимо, не дивлячись на те, чи при владі ми, чи в опозиції, все треба робити для людей. І всі, і влада, і опозиція мають змагатися в одному процесі, як зробити Україну і життя навколо себе краще. Тому я впевнений, що Геннадій Геннадійович подумає і підпише громаду, тому що він буде розуміти, що обманювати людей не можна. Це нечесно, неправильно і несправедливо. Комусь дам, а комусь не дам. Або говорить, чому не дам. Пояснюю, або давай. Що скажете закарпатцям на сам кінець? Хочу закарпатцям сказати, що, що шкода то, що вас половину в Закарпатті нема, тому що знаю багато друзів, що багато людей виїхало і знаходиться на заробітках. І хочу сказати, що сьогодні тим, хто є тут, треба робити все, щоб ці люди повернулися, щоб ці люди могли працювати на нашій економіці. І впевнений, і не дивлячись на те, що може так в економіці все,
може не дуже добре, що все в наших руках, і ми повинні бути оптимістами, повинні боротися. А ті, хто поборить, ті, хто йдуть, тому й дорога завжди відкривається. Дякую вам. Спасибі вам. Тож будьмо оптимістами. Нашим глядачам, я нагадаю, це був Володимир Чубірко, голова обласної організації руху «Валентина Наливайченка». Справедливість, тримайтеся, все в нас буде добре.